Знакова подія для журналу «Наталі» відбулася цими днями. Вперше за майже чверть століття існування журналу було презентовано чоловічий календар. Саме известные, самые нерядовые мужчины из разных сфер жизни, те мужчины, которые являются примером для сильной половины человечества и, наверное, о которых мечтают дамы, они представлены у нас в календаре. Над проектом працювала команда з майже 40 осіб. Вперше до співпраці долучилася і молода українська фотохудожниця. Це проект іменно про сучасних мужчин, які здесь і сейчас, вони кожен день творять свою історію. Учасники проекту розповідали про враження під час роботи над проектом. Всі чоловіки мають бути лицарями. Не тільки на вулицях в наш час, але і у своїй професії. Гості заходу насолоджувалися приємною атмосферою вечора, а організатори вже планують нові та цікаві івенти. Тепер кожен рік ми будемо випускати мужський календар. Ну, а крім того, кожен місяць чекайте від нас ярких мероприятий.